Микола Макс, слухай, вибачай. Так, Роман, ви мене всі знаєте. Нехай мене там і не воняють. 90%. Нам тут без радіки не надо. Я там екскурсії не можу. 90% ви мене знаєте. І, напевно, 100% із вас мені довіряють. Я думаю так. Та що ми там були? Я вам повідомляю, за читушек там ніяких немає, нікого там. Так, наша міліція там є в коридорі, більше немає нікого. Заслав цю, ну, запропонував, хочеш вийти до людей поговорити, якщо не хочеш, значить пропозиція така, що якщо давайте від Майдану делегую 5-6 чоловік, там чи скільки ви скажете, 10, значить вибрати скільки з людей, ці люди матимуть мандат на переговори. А чого він не вийде? Хай вийде людей. Та він же не значить. Ну я ж не знаю, що я ну, послухайте до кінця. Значить, і ці люди йдуть на переговори, якщо в нас є якісь питання, до нього, значить ми виставляємо пункт перше, таке, друге, таке, ведемо переговори, задовільняємо вони наші вимоги чи ні, тоді виходимо вам розказати. Ну, а Батрак? Три чоловіка. Батрак, не буде. Шийон вийде, Шийон вийде. Да, хай раді поваги вийде до людей. Раді поваги до людей вийде цей день. Витягли його. Так і чому зараз буде? Уже прийняли. 5 чоловік виділили. Так на чому йдеш? Хай до людей йде! Я не боюся, мається. У мене немає страху, бо що я українець, я люблю цю землю, я люблю український народ. Я вас усіх теж люблю, мається на увазі. Але я маю на увазі, що в чому? Та йди ти! Ведіть його сюди, сюди його ведіть, стягніть. Вадим, біди. Я заслухав. Іди ж, я тебе. Він вас запросив, бо кажуть, ви його просили. Хто за культуру спитає? Хто начальник культури? Хто за культуру буде питати? Так давайте, хай він вийде ще. Я думаю, він... На Антимайдан. І ще причому знімається по 112 каналу, дає інтерв'ю. Вік, якого числа? По 112 каналу показували його. Якраз була сесія району міської ради Червонозаводського. Червонозаводчани школи. 28. Вибачте, хочу. 112 канал, він такий не прав. Він там розказував про Янукову, що Вичалдар, обличчя сказали, як хорошо там на Майдані, які погані на антимайдані. Я директор цього Дома культури, чи? Ми можемо так, якщо громада багато не буде. Оце тут це зараз. Стику нам є. Вони ж мають свою штуку. Значні вікна бить, так. Значні вікна бить. Так нашу вікна бить. Як казати? Ну, виходити. Жайдіть, вона вас запрошує і чекає. Ви заявили з тих, хто запрошує вона. А мене все буде зустрічати? А що ми будемо ходити? Знайде. Мирослава Володимирівна запрошує до себе для людей. Це всі не помістимо. У велику залу. Пішли. У велику залу. Хай до народу йде. Вони які. Що вона, пані Ванька? Ви його запросили. Йдіть до мене. Я зараз. Вони йде до народу. Пані Боже упасі. А це нас чекає. Я назову один день. Чуєте, люди добрі. Давайте тихо. Люди добрі, ну послухайте мене. Я ж мовчав весь час. Ми 9 чоловік там чи 10, ми дали гарантію. Ми дали гарантію, що дамо людині висловитися. Ніхто не буде нічого кричати. Давайте послухаємо. Ми дали гарантію. Питання потім будете задавати. Дайте, бо якщо буде в нас діалог, щось буде. Ну якщо буде монолог, то нічого так не вийшло. Він вийшов, добровільно. Анатолій Петрович,
Без крику, які питання? За деякими даними, що підтверджуються відеоматеріалами з інтернету, з Лохвицького району, державної служби. Зачекайте. А саме, начальник управління культури Чавдар, ваш заступник Батрак, перебували на організованих владою антимайданах в робочий час у місті Харкові та Полтаві. Підтвердіть чи спростуйте ці дані. Перше питання. І друге питання. Підтвердіть чи спростуйте дані про те, що щотижня з Лохвицького району по кілька автобусів та тітушок зорганізовуються, так званих тітушок, очевидно, наших людей за гроші, от їздять на антимайдани до Києва. Перше, те, що стосується Харкова і Полтави, в робочий час працівники державної адміністрації у цих заходах участі не брали. Полтави і Харкова. По Києву, значить, заступник Батрак, Чавдар, начальник відділу освіти були у Києві на антимайданах. Були. Та тихо. Оце для того закликаю. Вчора ми збиралися з сільськими головами. У нас сьогодні є що? Пам'ятник Леніна, голову отбили. Я люблю, наприклад, другого вождя. Або, наприклад, Леніна поважаю, а не поважаю Сталіна. Ви поважаєте Сталіна, а не поважаєте Леніна. Хтось поважає царя. Але це історія. Знає. Продовження вашої оцієї тези, що вони були відпустка. Чи можете ви до завтрашнього дня включно, наприклад, до 9-ї години, надати нам належним чином завірені заяви проходження реєстрації і табелі обліку робочого часу? Дайте команду зараз до закінчення Майдану, щоб принести ксерокопії сюди. От і відомість про зарплату, що їм цей день не врахований. Тоді ми повіримо ваші. Все, приймайте. Тільки не дозвольте. Скажіть, оці що люди, поїздили от партії регіонів, їм гроші платили за ці поїздки? Так, нехай скаже. Дайте відповідь. Я знаю тих людей. Хто їздив від партії регіонів у Київ, із району гроші не платили. Та що? Звідки гроші собі брали? Голова адміністрації мене так запросили. Хто з бюджету гроші не платили, із Лохвиці гроші не платили. Не платили, ще раз кажу. Якщо Київ платив, то це платив Київ. Коли ви надасте документи по цих гроші? Давайте через заговори. Заяви покажіть, зразу з вами. Дивіться заяви. Не завтра. Скажіть, підождіть один. Скажіть, будь ласка, чи звільнили приміщення? Було рішення віче 9 лютого. Ви у Майдан проводили. Чи звільнили приміщення у районній бібліотеці на другому поверсі, яке віддане районній організації партії регіонів, яку ви очолюєте? Чи на сьогодні звільнено? Яка орендна плата? Підождіть, не вам. Він же голова партії регіонів. У орендній платі це приміщення управління комунальною власністю району. Заключена угода, орендна плата виплачується, заборгованості по орендній платі немає. Про що можуть підтвердити голова районної ради, як керівник управління комунальної власністю або як представник цієї сторони. От, будь ласка, любов підтримує сказати, приміщення на сьогоднішній день не звільнене, але до мене ніхто не звертався з тим, щоб його звільнити. Розглянуто в комунальній власності, але я вам говорила про те, що немає питання, звільнить партія. Чого? Ні, не сьогодні. Я тоді скажу, це питання нема. Не було проблеми, щоб під шахи цей клуб давати, чи під цей клуб. До мене ніхто жоден не звертався. Було рішення районної ради. Що нам робити? Далі. Рішення районної ради. Сесія не приймає такого рішення. Ви ж розумієте. Героям слава! Ніхто нікого не трогав, все нормально, всі свої, не треба нікого захищати. Веді себе.
Все нормально, не треба нікого, все чок. Ми все, продовжуємо далі. Пробувати далі мирний мітинг і все. Все. А вони ви, ваше внимання, що все на вас. Отісніться чуть-чуть, отісніться. Отісніться назад, отісніться. Ну одійди, я тебе прошу. Та одійшов, чи туди мені ходить? Ми не чуємо, що там розговорюємо. Ну я кажу, всі ходять, що все ходять. Знати, вийдіть, я... Ну, так от бери до мене. Чисто трьох. Так хлопці надіялись на щось толкове. Базар. Відведіть людей в провокації. Відведіть людей в провокації. Це дуже важливо. Це хлопці, які... Ну, всі повинні знати просто. Це громадське зібрання. Всі повинні знати, мають право. Що не можна зробити, де написано. Я як представник Кирзовицької свободи даю вам гарантію під свою особисту гарантію, що з боку оцих хлопців, оцих підійшли. Вони сказали, ну я правда, це не організовані, не тітушки, не провокатори. Вони палку вони не почули, зібралися. Вони прийшли на зібрання, я прошу, хай вони стоять. Я гарантую особисто як Кирзовицької свободи, що ніякої провокації за цих хлопців не буде. Я за цих хлопців буду відчувати. Можна вас там? Ну, як обступили нас. Ми зайдемо до вас і напишіть. А скільки буде трупів після того, щоб подумати? Скільки трупів буде? Думати, що це було раніше. Я хочу, щоб ти мене вислухав. Я твій учень. А ти помниш твій останній урок фізкультури у Свиридівській школі? Ми його не проводили, а сиділи на крилечку. І тоді угадували, хто із вас ким буде із дітей. І я тоді сказав, Анатолій Заславець – це майбутній керівник району. Ти це забув. А я пам'ятаю, я не помилився. І зараз, якщо ти не вийдеш із цієї бандитської партії і будеш держатися за ось ще це крісло, за яке ти держиш, прокленем. Якщо не це, якщо ти не зробиш оцього шагу, то всі ми будемо вважати, що ти соучасник бандитських оцих дій усіх Януковичів. І ми все одно ви народ не переможете. Ніколи ми народ не переможемо. Ні. Та ви ж не народ, ви везете людей туди спеціально. Ви продаєте людей, душі людські продаєте вже. Понімаєте ви чи ні? За 200 гривень продали. Ці душі продали. Половину душ продали. Януковичі, Азарови, вони всі сквозлуть на Авір або у Австрію. У них свої самоліти. А ти останешся тут. Значить, я від тебе вимагаю, як свій учитель, покинь цю банду. Тоді всі люди будуть тобі аплодувати. Банда! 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 Посилаєте, значить, банда. Антимайдан забираєте у... Заставляєте, заставляєте і збираєте. Це вже все, це вже примусово, це вже раби у вас є. За 200 гривень, раби вже. Я тоді не помилився. А можна я і дасть Бог, і зараз я не помиляю. Пожалуйста, я тебе прошу, покинь. При вашій власті мою дитину забрали внутрішні війська. Тепер у мене стоїть дитина в Києві, блядь. Я не можу її забрати. Як мені забрати її оттуда? Як? А ваших не забирають. Як не забрати? Як дитина воює, вже, блядь, два рази поранили, і все одно генерали вибирають туди. І ніяк забрати мені оттуда. Приказом, значить раби діти наші вже. Як? Він рядовий, осталось місце. Ми не маємо права боротися. Я не можу забрати, жінка там оплатить.
Як мені забрати оттуда? Приважні власні це було! За набором комплектуємося армія за контрактом. Щоб оцих дітей із райцентрів, із сіл. Ми повертаємо. Ось чоловік дав нам питання. Ну підожди, дай дай відповідь. Відповідь. Це... Але... Убийця! Подожди. Хотя бы одну причину. По якій причині не виходите з парі? Вам 20 причин зараз назвуть люди, по якій ви причині повинні вийти. А ви, розумна людина, не можете вийти. Назвіть хоча б одну причину. Хорошо. Кажіть, коли ви це рішення... Оце, що ви кажете, я подумаю. Скільки ви будете? Так, я тебе попередили, що... Назад, бо табличка, лок, лиця!